Президент України Володимир Зеленський з першим візитом у Брюсселі. З ким уже зустрівся та як вітали нового главу держави у столиці Євросоюзу, бачила Олена Абрамович. Український серед прапорів ЄС. У Брюсселі високих гостей з України зустрічають традиційно. Звично веселий та усміхнений президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Володимира Зеленського обіймає, а на вигуки журналістів чи не сумує за Петром Порошенком, відповідає ось так. Ви сумуєте за Порошенком, вашим другом? У мене є новий. Я кращий. Це, власне, і все, що встигли запитати журналісти у Юнкера та Зеленського. Наступна зустріч – у штаб-квартирі НАТО з генсеком Єнсом Столтенбергом. Після обурення певних західних журналістів тут же дозволили поставити кілька питань. Перед цим Столтенберг та Зеленський виступили із заявами, у яких запевняли, що Україна та НАТО продовжать співпрацю. На запитання, коли можливе приєднання до Альянсу, пролунала традиційна відповідь. Зараз наш фокус на реформах. І, як уже наголосив президент, важливо відповідати стандартам НАТО. І через це ми допомагаємо Україні втілювати реформи, модернізувати інституції з безпеки, боротися з корупцією. Це добре і для українського народу, і для безпекових структур. І це єдиний шлях до майбутнього членства в НАТО. Як ми далеко від цього, залежить не тільки від України, але ми будемо робити все, щоб наблизити цей час. Тому що НАТО – це перш за все безпека. Безпека країни і певний рівень підготовки військових і умови українських військових. Після штаб-квартири НАТО Володимир Зеленський знову поїхав у Євроквартал на зустріч з віцепрезидентом Єврокомісії Валдісом Домбровіскісом. На вечір запланована розмова з польським президентом Анджеєм Дудою, а вже завтра український президент поспілкується з верховним представником ЄС Федерікою Могеріні та очільником Євроради Дональдом Туском. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».